Траншея за кінотеатром «Мир» з'явилась напередодні. А вже сьогодні опівдні інспектори муніципальної поліції та фахівці житлово-комунального відділу намагались з'ясувати, хто проводить роботи та чи має на це дозвіл. Тут виконувалося проведення земляних робіт без дозволу. Даний дозвіл був затверджений рішенням міської ради, і він повинен бути у кожного, хто проводить земляні та ремонтні роботи. Олена Волинець зазначила, що такий дозвіл видається безкоштовно в Центрі надання адміністративних послуг. Термін його дії складає 1 рік. Так як дана організація чи підприємство не було в них даного дозвілу, то муніципальна служба правопорядку виявила порушення. Один з робочих повідомив, що виконує роботи на прохання адміністрації торговельного центру. Однак представитись відмовився. Тож, для з'ясування його особи та складання адміністративного протоколу викликали наряд поліції. Тут був порушений пункт 5.9 право благоустрою міста Покровськ. Що він означає? Це адміністративна відповідальність за статтею 152 Кодексу про адміністративні правопорушення. Правоохоронці приїхали оперативно і склали адмінпротокол. Документ розглянуть на засіданні адміністративної комісії. Штраф за порушення правил благоустрою може скласти від 340 до 1360 гривень.